Можна сказати, що статус нашої конференції не просто міжнародна, вона трансконтинентальна. Наші учасники представляють країни світу, які знаходяться і в різних часових поясах, і на різних континентах. І зараз я хочу з радістю передати слово пані Тетяні Ярошенко, кандидату історичних наук, доценту, керівниці Центру наукометрії та цифрової підтримки досліджень Національного університету Києво-Могилянська академія, яка зараз фізично знаходиться в Сполучених Штатах Америки, і там ніч. Перекладіть, будь ласка. So, dear colleagues, I would like to mention that our conference is not only international, but I would like to say transcontinental, because we are in different time zones and so on and so forth. And now, with very great pleasure, I would like to give floor to Ms. Yaroshenko Tetyana, candidate of science, associate professor, the head of the Center of Scientometrics and Digital Support of Investigations from Києво-Могилянська академія, Київ, Україна. Ms. Тетяна is now in United States of America, and it's kind of dark there. Thank you so much, Ms. Тетяна. You are very welcome. Дякую, шановні колеги. Я сподіваюся, мене чути добре. Щирі вітання з Прінстону, Сполучені Штати Америки, де я проходжу стажування, але насправді я працюю в Україні в університеті Києво-Могилянська академія, і я щиро дякую за честь відкривати конференцію такою мейнстрімовою темою, про яку нині точиться безліч дебатів в суспільстві, в бізнесі, в політиці, в медіа, в освіті, в науці, в бібліотечній справі, штучний інтелект. Сьогодні можна для того, щоб це було швидше, щоб ви не вловлювали, я би сама перекладала. Чи це можливо? Як ви пропонуєте, англійською вже? Ні, я буду і українською, а тоді бриф англійською, добре? Ви самі, так? Перекладу вам не потрібно. Дуже добре. Да, будь ласка. Чудово. Чи видно презентацію на екрані? Я поширила на весь екран. І ще раз, мабуть, що так? Нічого, хай буде так. Пані Тетяна, хай буде. А тепер? Так, тепер чудово. Чудово. Отже, поговоримо сьогодні про штучний інтелект дослідникам. Заборонити не можна використовувати. Де ставимо кому? Чи не випустило людство джина з пляшки? Що робити дослідникам, університетам, видавництвам, бібліотекарям? Поміркуємо разом. So, artificial intelligence is now reality, and we speak today about the how to use it or is it necessary to ban it for scholars, for researchers, for educational reasons, etc., etc., etc. So, комп'ютерні науки, комп'ютерні системи, які можуть мислити і міркувати як люди, а також вчитися і вдосконалюватися, вже сьогодні не фантастика. Сфера штучного інтелекту вже давно, начебто дуже непомітно, увійшла в наше життя через численні застосунки, чат-боти, які допомагають нам приймати показники лічильників, записуватись на прийом до лікаря, шукати інформацію в мережі, викликати таксі, ходити в банк чи бронювати квитки. Приклади штучного інтелекту вже включають голосових помічників, таких як Siri або Alexa, розпізнавання облич карти Google, рекомендації Netflix, Amazon або розетки. Науковці, бібліотекарі додаються, функція вже давно присутня практично в усіх.
Пані Тетяна, будь ласка, перекладайте. Так, так. В усіх пошукових системах. So, the computer systems that can think and reason like humans as well as learn and improve are not longer a fantasy. Many, many examples for everyday using the artificial intelligence tools. Дослідники з Оксфорду. Дослідники з Оксфорду ще 5 років тому передбачили, що тепер у мене не гортається. Дослідники з Оксфорду ще 5 років тому передбачили, що до 2026 року штучний інтелект напише текст, який не може буде відрізнити від створеного людиною. До 2027 року змінить водіїв вантажівок, до 2053 виконуватиме роботу хірургів. В найближчі 45 років перевищить людей в усіх їх професіях, автоматизує всі робочі місця в найближчі 120 років. Ну, 120 років ми навряд чи проживемо, залишимо вантажівки, хірургію поки що в спокої. А от про тексти, які не можна відрізнити від написаних людиною, про впливи штучного інтелекту на наукову комунікацію трошки поговоримо. So, scholars from Oxford University predicted 5 years ago that by 2026 artificial intelligence would write a text like a human. So, let's speak about the scientific communication changes for today. Можна було б і надалі не помічати. Що там нам Сірі, що там нам Алекса, можна було б і надалі не помічати розвитку штучного інтелекту, коли в листопаді 22-го року в світ було випущено чергову, вже третю версію чат-бот, але оскільки вона стала дуже популярною, чат-GPT, до речі, в березні 23-го вже четверта версія, яка працює не тільки з текстом, з зображеннями, розроблена компанією OpenAI, викликала величезний резонанс в суспільстві. Лише за 2 місяці після випуску кількість активних користувачів становила 100 мільйонів, що стало історичним рекордом серед користувацьких програм. Ви знаєте, що з лютого 23-го року чат-GPT став доступний для реєстрації користувачам з України. Програма не працює лише на тимчасово окупованих Росією українських територій, втім, як самі в Росії, в Ірані, ще в кількох країнах. І вже, мабуть, нема дорослої людини, яка би не випробувала чат-бот. А в липні цього року Meta і Microsoft оголосили про другу ламу, теж генеративний чат-бот, чи перейдено Рубікон. So, the brief introduction for ChatGPT and Llama from Meta and Microsoft appearance on the and their impact to society. Стурбовані дослідники, бо вже з'явились наукові статті, написані за допомогою генеративних застосунків, де штучний інтелект вказаний або не вказаний як автор. Вже створені патенти. Майже 20% студентів Стенфордського університету визнали, що використовують штучний інтелект для письмових робіт, причому 5% не редагуючи. Видавництва, редколегії журналів, університети, цілі країни нині активно працюють над створенням відповідних політик щодо застосування штучного інтелекту. Отже, не помічати вже не виходить. So, the many risks about the artificial intelligence impact for scientific communication, publishing houses, editorial boards for scientific journals, universities, even whole countries now active works about the creating the special policy about the artificial intelligence, and it's impossible not to notice it just now. Чи не випущено джина з пляшки? Чи не стане штучний інтелект ахіллесовою п'ятою для людства? Is the genie out of the bottle? There are many
positive review and many criticism about the false information that GPT and can generate, hallucinate scientific facts, terms, etc. So лунає як багато позитивних відгуків, так і численної критики щодо неправдивої інформації, які може генерувати чат GPT, навіть вигадувати, галюцинувати, марити наукові факти, терміни чи навіть цитати щодо етичних доброчесних сфер застосування, щодо можливого застосування в якості інструментів дезінформації, діпфейки, пам'ятаєте, фейкових новин, шкідливого вмісту і так далі. Отже, не все так радужно в цьому сценарії розвитку штучного інтелекту, або, як кажуть, не все метелики і однороги. Not everything is rainbows and unicorn in artificial intelligence. Ви знаєте, що всередині квітня 23-го року OpenAI, Інститут штучного інтелекту, заявила, що компанія припинила тренування GPT-5 у відповідь на лист з відповідним проханням від 50 тисяч людей, зокрема 1800 керівників організації, багато професорів, серед яких Стів Возняк, Юваль Гарарі та багато інших відомих людей. І все ж спробуємо розібрати, де сьогодні штучний інтелект може бути корисний дослідникам на різних етапах дослідницького циклу. So, where can artificial intelligence can be useful for scholars, for researchers, for students today? Аналіз гіпотези концепції, аналіз даних, в тому числі інтелектуальний аналіз даних і інтелектуальний аналіз текстів, пошук джерел, генерація резюме, написання статті, перевірка на плагіат. І це ще далеко не повний перелік того, де можна використовувати ці застосунки. So, analysis of hypotheses and concepts, data analysis, include the data mining and text mining, search of sources, summarizing, writing improvement, grammar, translation, check for plagiarism, so, etc., etc., etc. Навіщо? Для чого це? Автоматизація рутинних завдань, отже, економія часу, покращення якості статті, кращі переклади, краще редагування, узагальнення, особливо для неносіїв англійської мови, які хочуть бути читаними в англомовному середовищі, створення візуалізації даних, пошук по зображеннях, зрештою подолання розривів між різними галузями дослідження, даючи пояснення, об'єднуючи концепції з різних дисциплін, адже штучний інтелект бачить більший корпус текстів, даних, зображень і так далі. So why our scholars need to use artificial intelligence tools or large language models tools? So automation of routine tasks, saving time, improving the quality of text, including the better translation, editing, proofreading, so etc., etc., creating a data visualization, bridging gaps between different fields of research. Сьогодні вже, крім чату GPT, найпопулярніший, але далеко не єдиний генеративний чат-бот у сімействі великих мовних моделей, успішно розвиваються і вчаться інші застосунки. Jasper Chat, Google Bard, Microsoft Bing. До речі, з липня 23-го року Google Bard став доступний в Україні разом з можливістю ставити питання, отримувати відповіді українською. So, chat GPT is not only one artificial intelligence, LLM model, so pay attention for Google Bard, Jasper Chat, and etc., etc. Вже згадувана Лама, яка оголосила про свій вихід в лише в липні 23-го року. І маленька есея від Лами, від самої Лами. Скажи, що ти думаєш, як можуть дослідники тебе використовувати? So, the brief prompt for Llama, how the scholars can use it.
It's the answer from LLAMA, from Artifactual Intelligence. Пошук інформації, обробка даних, підготовка матеріалів, аналіз даних, створення моделі, порівняння, перевірка гіпотез, визначення ключових слів, тегів, співпраця, навчання, підтримка. Ця презентація, як і всі інші, буде доступна вам. Я не буду озвучувати все, що, сподіваюсь, не галюцинував штучний інтелект, але все це справді на сьогодні реалії. So the brief answer how to use it, how to use LLAMA for scholars, it's a different information from LLAMA, how to use it for searching genes or data visualization, for checking the hypothesis, the KTX and keywords and cooperation and learning, etc. Але найкраще, з чим поки що справляється штучний інтелект, це пошук інформації. Ми знаємо, що застосунки штучного інтелекту вже існують для різних етапів життєвого циклу дослідження, але найкраще справляються з пошуком інформації. Штучний інтелект працює на великих корпусах, на значному обсязі інформації. І алгоритми штучного інтелекту, які базуються на фактичному вмісті текстів, статей, дисертацій, монографій і так далі, патентів, створюють набагато кращі системи відображення результатів даних досліджень, зв'язків між ними. So, artifactual intelligence tools used for different aspects of research life cycle, including from beginning to dissemination data and results dissemination. But the best, for now, best is search engine and citation. Застосунки, на відміну від Google Scholar, наприклад, чи PubMed, чи інших стандартних інструментів пошуку, які використовують лише ключові слова для пошуку схожих статей, штучний інтелект використовує векторні порівняння, створює набагато кращі системи відображення досліджень і зв'язків для них. Вже є багато, дуже багато застосунків штучного інтелекту для пошуку наукової інформації, а отже, не Google-ом єдиним, хоча і Google теж використовує деякі механізми технології штучного інтелекту. So, some brief information about AI tools for searching engine. First of all, перш за все, Semantic Scholar. Друзі, зверніть увагу, семантична павутина для дослідників, покриття вже на сьогодні понад 214 мільйонів документів з усіма прихованими зв'язками. So, Semantic Scholar, so the best and the proof for scholars for search engine. Покриває абстракти, дотичні статті, бібліографію, лінки до повних статей, експорт, імпорт різних форматів і так далі. So, you see. Ще один застосунок під Semantic Scholar – це Semantic Reader. Доповнена програма для читання, яка може бути революціонізувати наукове читання, зробити його доступнішим, більш контекстним, зрозуміти структуру документа, об'єднати їх з академічним корпусом Semantic Scholar. One more application from Semantic Scholar is Semantic Reader is the best tool for scholars for work with citation and the literature. Деякі застосунки на основі штучного інтелекту, такі як SkyFact або консенсус, дозволяють підтверджувати або спростовувати наукове твердження, теж на базі Semantic Scholar, дають підтвердження дослідженнями, не просто мареннями, не просто термінами, публікаціями з посиланням на джерела, навіть якщо в них використовуються різні ключові слова, відповіді на питання так чи ні, або допомагають порівняти концепції, гіпотези, просто задайте питання. So, some AI tools can concern or refute a scientific statement based on Semantic Scholar, like SkyFact or consensus. Просто задайте питання, як шукати. Ще один застосунок SkySpace для допомоги дослідникам. Ми прагнемо прискорити наукові відкриття, їхня візія в пошуках дослідницьких статей в різних доменах з метаданими, так само понад 200 мільйонів статей,
тому числі повнотекстових документів. Це повноцінна дослідницька платформа з набором інструментів для різних завдань дослідження, включно з пошуком журналів для публікацій. One more application about Skyscape. Редагування, граматика, парафраз, переклад, розпізнавання текстів зображень, розширити текст, скоротити текст, написати нотацію, наприклад, спільні текстові редактори, численні застосунки від народженого в Києві продукту вже світового рівня Grammarly до багатьох інших, кілька зразків на слайдах. Вдається дуже важливим для дослідників України, які не є носіями англійської мови, англійська сьогодні лінгва франка сучасної науки. So some AI application for translation and editing and paraphrasing and from Grammarly. Grammarly was born in Ukraine, for example, and many other. Ми ще вчимося тільки використовувати бібліографічні менеджери, а штучний інтелект і тут. Тисячі джерел, типова картина робочого простору кожного дослідника. Часто здається, ніби ви падаєте в кролячу нору, оскільки кожен відповідний документ, який ви знайдете, відкриває ще більше можливостей для дослідження. Можливості здаються безмежними. Отже, ResearchRabbit – інструмент штучного інтелекту, який допомагає дослідникам відстежувати цитування, створювати бібліографії, генерувати резюме продуктів, і таких інструментів вже сотні і сотні. So it's one more AI tools for the scholars. It's ResearchRabbit for generation stage for reference management, but not only. Недоліки. Отже, поговоримо про недоліки, за що критикують поки що штучний інтелект. Найсуттєвіший недолік чат GPT та інших застосунків є те, що інформація, яку вони генерують, не завжди точна або упереджена. Можуть пропонувати неправильні посилання або навіть цитувати посилання на вигадані дослідження або статті, яких не існує, фабрикація. Цей недолік чату часто називають галюцинацією або маренням. Для академічного середовища, для дослідників це особливо небезпечно з огляду на ризики представлення у власному дослідженні невірних даних або неіснуючих результатів. Тому надзвичайно важливо завжди переглядати, редагувати тексти, перевіряти цитати на їхню точність, достовірність, повноту. Відсутність контексту ChatGPT може не мати можливості повністю зрозуміти контексти, нюанси наукового тексту. Отже, він може згенерувати текст, який не є доречним або прийнятним. До того ж, ми вже знаємо, що ChatGPT навчався на масивах інформації до 21-го року станом на сьогодні, так тож може не володіти сучасним контекстом, а наука не зупиняється. І мова нарешті. ChatGPT навчався передусім на англомовних джерелах, точність, надійність відповіді іншими мовами може бути обмежена. So, the most significant drawback of AI tools, it's not always accurate or biased. Risk of presenting, so for scholars, it's risk for presenting incorrect data or non-real data even. Lack of context, a language, so the AI learned primarily from English language sources, so other language can be limited. Правда, майже всі провідні наукові журнали світу ухвалили відповідні політики щодо застосування інструментів штучного інтелекту. Від повної заборони у Science, so almost all scientific journals adopted the special policy, AI policy, almost banning from Science. До обов'язкового вказання, які сам до обов'язкового вказання, які саме інструмент чи і в якій частині дослідження використовувався. Some journals accept using the ChatGPT or another tools, but as a rule to point in which part of article it using and why it's using. Cambridge University Press, Elsevier,
чи КОП наш дорогий, але одностайно штучний інтелект не може бути автором. So different policies, but one general rules. Artificial intelligence can be author of the article. Тому що штучний інтелект не відповідає за зміст дослідження, because artificial intelligence is not responsible for research data. Якщо автори використовують технології штучного інтелекту в процесі написання, то лише для покращення читабельності мови роботи, а не для заміни ключових завдань дослідника. Застосування технологій штучного інтелекту має відбуватися під людським наглядом і контролем. So only the human control and checking adopted in all policy. І, мабуть, нема вже в світі університету, який не оновлює свої політики академічної доброчесності або створює в нових реаліях спеціальні політики від повної заборони до можна дозволити. Втім, дискусії поки що тривають, і дискусії точаться в основному довкола освітнього процесу. З цим зрозуміло, як і з цими викликами більш-менш зрозуміло, що епоха макулатури рефератів або нечитабельних текстових інших письмових робіт залишається вже в минулому. Дехто, щоправда, сподівається на антиплагіатні програми, але навіщо? Штучний інтелект натомість дозволяє персоналізувати навчання, принести нові освітні технології, і університет має подумати, подбати про те, як використовувати. So almost university all around the world adopted the special policy or act how to use AI in educational and scientific process, and from banning, from almost banning to yes, from Harvard, the last one, Harvard, the faculty can use ChatGPT and similar technology for it depend from reason. So використання штучного інтелекту в Європейському Союзі регулюватиметься актом про штучний інтелект, перший в світі комплексний закон. The European Union adopted soon, we hope, the special act about intellectual intelligence, the first one legislation act in the world about the artificial intelligence. So different rules for different risks. Різні правила для різних груп. Від неприйнятного ризику, які забезпечують, які становлять загрозу для людей, урядів, політиків. Такі іграшки повинні бути заборонені. From everything banning до високого ризику чи обмеженого ризику, як бачимо, тут відносять освіту і професійну підготовку. Науки немає в жодному ризикі, поки що не розібралися, що з цим робити, але очевидно, що нам потрібно з вами теж подумати. So high risks or some risks. Але в будь-якому випадку генеративний штучний інтелект повинен відповідати вимогам прозорості. В усіх випадках його використання потрібно повідомляти користувачів. Контент створено штучним інтелектом. So the general rule, the content created by artificial intelligence tools, it's now reality. В Україні поки що дуже мало досліджень щодо використання штучного інтелекту, але вони є, шукайте, долучайтесь, давайте організуємо власні. В Україні також працюють над створенням відповідної стратегії, яка безумовно буде відповідати європейській цифровій стратегії, ну, але поки що це все тільки початок. So, some information about research in Ukraine, about artificial intelligence. І кілька слів про бібліотеки, враховуючи цільову аудиторію конференції. Слайд з цитатою ще з 17-го року, колеги. Нічого, коли майже нічого чи не відчувало радикальних змін. Можна було бавитись, не помічати штучний інтелект. Штучний інтелект назавжди змінить бібліотечні послуги. So, artificial intelligence will change library services forever.
Для бібліотек, ще одна цитата вже 16-го року, для бібліотек питання полягає не тільки в тому, на які технології вплине штучний інтелект, а скоріше, які технології, якщо такі є, залишаться незмінними від штучного інтелекту. Штучний інтелект може допомогти в досконаленні пошукових можливостей, каталогізації, в створенні метаданих, перекладах, в аналізі бібліотечних колекцій, в менеджменті і не тільки. Розумні бібліотеки можуть використовувати інструменти штучного інтелекту, машинного навчання, штучного інтелекту для своїх користувачів. The intelligence library can use artificial intelligence for the services and for learning. Для навчання, друзі, для навчання ми з вами завжди були на передовій всіх навчальних процесів, і зараз ми теж можемо взяти для на себе цю роль. Я нагадую, що навесні відбувся такий вебінар, він все ще, запис його доступний. Хто пропустив, будь ласка, на Ютубі є коротка інформація. Більше про бібліотеки можна дізнатися там. Отже, резюмуючи, безумовно, в межах однієї доповіді ми не можемо зупинитись на всіх численних аспектах використання штучного інтелекту для всіх етапів життєвого циклу дослідження, впливів на наукову комунікацію, але ми на початку цього шляху, друзі, не помічати вже не вийде. So, штучний інтелект не магічна панацея, все ще має багато недоліків. Згенерований текст обов'язково потрібно переглядати, редагувати, щоб уникнути плагіату, фабрикації, фальсифікації, але він, вона, вони, воно, я не знаю, як назвати, вчиться. А ми? It's not the panacea, artificial intelligence, but it's still learning. Я нагадую, що чату GPT всього 10 місяців, а Ламі всього 2 місяці, два немовлятка, і вони ще не стають на ноги, але вони вчаться. So, just born infants, ChatGPT and Llama was, and they grow and will accept in future. Галузь штучного інтелекту продовжує розвиватись, ми побачимо зовсім скоро ще більш досконалі інструменти, спеціально розроблені для потреб вчених. Дослідники повинні знати, як використовувати ці технології. Бібліотечних колег закликаю стати ініціаторами розумного навчання використання, ми ж розумні бібліотеки, ініціювання створення відповідних політик у ваших університетах, редколегіях, центрах, бібліотеках. Бібліотеки повинні стати центрами навчання штучного інтелекту, вважаю не тільки я, але ІФЛА, вірніше ІФЛА, а потім вже я повністю підтримую, адже цифрова грамотність – наша ключова компетенція. So, я ставлю кому після слова «можна». Ban it or use it. So, I might predict use, but not ban. Питання, які лишаються, звичайно, дуже багато питань, які саме дослідницькі завдання можна доручити ще, які нові знання потрібні дослідникам, хто їх навчить, які до застосунків потребують перевіркою людини, як адаптувати наші політики до штучного інтелекту, як поєднуватиметься штучний інтелект і відкрита наука, які дослідження потрібні, хто їх фінансуватиме і так далі. So many questions still in future for us, але я думаю, що ми справимося. Я щиро дякую за увагу з питаннями, ідеями, дискусіями. Як завжди, звертайтесь 24/7. Всі можливі мої персональні соціальні медіа чи контакти Центру наукометрії цифрової підтримки досліджень Національного університету Києво-Могилянська академія. Будь ласка, організаторам і спонсорам уклінна подяка за можливість зібратися на таке важливе професійне обговорення організації на найвищому рівні. Ну, дякую Збройним силам України за те, що ми маємо можливість зібратися в умовах війни. Слава Україні! Цю презентацію створено людиною поки що. В кожному жарті є доля жарту. So, I'm thankful for organizer and for participants, for attention, and I hope for future cooperation, dear colleagues, and thank you so much. Слава Україні! Дякую! Щиро дякую.
Чудовий початок нашої конференції. Пані Тетяна Уклінна, дякую вам. І хочу сказати, що це питання вже давно на часі, будемо так казати, давно це умовно, бо для нас в наших умовах воєнного стану воно час, відповідно, трошки змінилось розуміння часу. Перекладіть, будь ласка. So thank you, Ms. Tatiana, for your great report. And it's very actual topic for our current situation, because we now live in a society where everything has changed due to the influence of time. Ми долучені онлайн до занять, наша бібліотека Українського державного університету науки і технологій. Я особисто долучена до занять онлайн зі студентами рівня магістр і PhD. We as a library, we hold the common online meetings, classes with the students of the levels of bachelor, master's and PhD. І маємо вже безпосередньо досвід спілкування зі студентами, коли при виконанні робіт використовуються, студенти використовують GPChat. And we have already experience when the students, while performing their researches, they are already using GPT-chat. І особисто, наприклад, співробітники моєї бібліотеки, ми гралися, намагаючись створити вірші за допомогою штучного інтелекту, а також музику. Якщо з віршами і з нашим доопрацюванням трошки було так терпимо, то з музикою взагалі справа не пішла. And we too, the staff of our library, we were like playing games, with this chat and trying to create trying to create verses and music using it. But, if to speak about verses, it was more or less okay, then with music, it was not so very good. З PhD-студентами ми розбирали, коли ми торкалися теми рецензування наукових публікацій, то це те, що підкреслила пані Тетяна, в наукових комунікаціях відбуваються зміни, які, безпосередні зміни, які, на які вплинув штучний інтелект. Так от, є заяви від дуже великої частини редакторів і рецензентів, які кажуть, що ми повинні покінчити з системою рецензування, залежною від людини, і перейти до системи, повністю заснованої на чи. Крістіна, будь ласка. So, while working with PhD students, we had a lot of remarks, a lot of thoughts from the group of editors of these PhD works, scientific works, and they have the opinion that we should stop their work that depends on human being, yes, and just switch completely to the artificial intelligence. І основними причинами цієї пропозиції рецензентів, чи може це не пропозиція, а може це поки що обговорення, втілення такої пропозиції, є те, що рецензування, що залежить від людини, є часто несправедливим, бо страждає від несправедливості та є потенційно в майбутньому не життєздатним. And the main reason of that switch to artificial intelligence is that human being reviewing of scientific works is not so very accurate, not so very honest, if we can say so. And in future, it should be, as I've already mentioned, switched completely to the work of artificial intelligence.
І я, шановні колеги, я так, бачите, трошки вільно відношуся до часу, бо хочу задати ще питання пані Оксані Бруй. Пані Тетяно, вибачте, будь ласка, у нас до пані Тетяни Ярошенко ще є від Маріни Щербини в чаті запитання. Можу я його перекласти, так? Озвучити так, і перекласти. Я якраз хотіла, так. Да. А отже, пані Марина Щербина запитує, чи замінить штучний інтелект бібліотекарів у майбутньому? Можливо, бібліотеки України вже включають до своєї практики інструменти штучного інтелекту. Я зараз перекладу. So, Miss Marina Щербина is asking Miss Tatiana Yaroshenko if the artificial intelligence will replace librarians in future. And probably Ukraine libraries are already using the practice of artificial intelligence. Дякую за запитання. Знаєте, я в професії більше 30 років і майже від початку своєї діяльності я чула, що скоро наша професія закінчиться. Далі бібліотеки, книжки, друковані журнали стануть непотрібними і так далі. Ми працюємо, ми знаходимо нові сфери застосування, сервіси, ресурси, розвиваємо і так далі, вчимося разом з суспільством. Штучний інтелект безумовно змінить роботу бібліотек. Але він замінить рутинні процеси, він допоможе бібліотекарям. Але замінити людину поки що він не може. На семінарі в квітні ми показували застосування, різні практики застосування штучного інтелекту в різних бібліотеках світу. Перегляньте цю презентацію, з'являються нові і нові застосунки. І я сподіваюся, що ви будете вже включати ці сервіси теж в свою щоденну роботу. Але замінити інтелект, поки що штучний інтелект не може. Well, I would like to say that I'm in my profession already more than for 30 years, and I have been constantly hearing these words that artificial intelligence will totally replace people. But I would like to say that we as librarians, we are looking for new spheres, new resources. We are learning together. I'd like to mention that artificial intelligence can replace some routine processes in our library field, but definitely not people. And speaking about seminar that we had in April, so in that seminar, we analyzed different programs, artificial intelligence programs, and how they can be used in our librarian sphere. So I hope that you are gonna just analyze new artificial intelligence applications and use them in your work. Thank you. Я колеги хотіла договорити свою думку щодо такого вільного поводження часом. Да? Петр Лапо його терміново викликав ректор, бо іноземна делегація, ми його переносимо, тому в нас от для пані Тетяни, для її надзвичайно актуального питання є трошки час поговорити. Крістіна? So I would like to say that the next speaker, Mr. Piotr Lapor, is now at the very important meeting, so he will be a little bit later in our conference. So Ms. Tatiana Yaroshenko has more time for discussion of her very important and interesting topic. І пані Тетяно, я бачу ще одне запитання в чаті. Петр приєднається до нас трошки пізніше. Я бачу три запитання до пані Тетяни. Вони майже ідентичні. Ну, давайте ще одне, і потім я би хотіла... Оксана, ти є? Оксана Бруй. Є. Оксана, я от настільки розумію, що ця тема актуальна. Можливо, ми через Українську бібліотечну асоціацію організуємо якісь такі навіть
воркшопи, серію заходів, так. Давай. За рахуванням тих нових досягнень, які в тому числі українськими вченими науковцями досягнуті. Ми можемо собі це запланувати? Та звісно, можемо. У нас же ж секція університетської бібліотеки. Я думаю, це буде цікаво не лише університетським. Я думаю, це буде всім цікаво. Давайте окремо продумаємо цю серію. Крістіна? Приймається. А перекласти ваш діалог, так? Перекладу, да, щоб іноземним доповідачам було. Okay, so our dear foreign colleagues, Ms. Tatiana Kolesnikova and Ms. Oksana Bruis, just were talking about some internal affairs here. So because Ms. Tatiana Yaroshenko's report of artificial intelligence in libraries here was extremely important. And so they were talking about the series of workshops that are planned to be held in nearest future. Thank you. Крістіна, ще одне питання, і все, будемо переходити так, далі. Так, зараз. І у нас в чаті ще інше питання, чи існують інструменти для виявлення використання штучного інтелекту в наукових роботах. So, in the chat, we have another question. If there are any instruments to detect the usage of artificial intelligence in scientific researchers? So, Ms. Tatiana, it's for your question. Так, я вже відповіла в чаті. Існують. Звичайно, чат GPT-Zero, AI детектор і багато інших гуглять. Найкраще вони працюють з англомовними текстами, з україномовними трошки гірше. Але ми працюємо з академічною доброчесністю? Краще попередити, ніж виявляти і карати. Тому штучний інтелект, друзі, краще навчити, як можна і де можна використовувати дослідників, студентів, викладачів, ніж будувати фортеці із плагіат детекторів, які будуть виявляти такі речі. Ну, але вони існують, звичайно. Це тема для окремої розмови, може, один із семінарів, як виявити, що написав, яке хоку написав чат GPT, а який автор молодий. Пані Тетяна, ще одне питання дуже цікаве. Yes, and I have already answered in the chat that there are some programs that can detect the usage of artificial intelligence in the scientific researchers, but they work at their best with English text, for example, with Ukrainian text. They work not so very well, but as the principle of academic integrity says that it is better to prevent than to put some restrictions. So the artificial intelligence is better to be taught how to use with scientific researchers than then we have to do the double work of just detecting this usage in the negative context. Дякую, Крістіна. Пані Тетяна, я прошу, якщо ви можете, в чаті є ще одне питання. Як ви думаєте, чи є судження заборонити не можна використовувати в певному сенсі продовженням дилеми читач-користувач? Спочатку необхідно бути читачем, а вже потім користувачем. Відповідно, і питання щодо коми не матиме сенсу. Another question in the chat from Natalia Kropocheva. We have Ms. Tatiana, how you think so your statement as the headline of your report to ban cannot be used. So is it in some sense a kind of dilemma of being a reader and of being a user? So first of all, you need to be a reader, and already after that you have to be a user. So can you please differentiate between this? Thank you. Мій посил був такий: не помічати штучного інтелекту вже не можна.
значить, можна його використовувати. А про читач-користувач я не бачу дилеми. Користувач сьогодні може не бути читачем, вірніше, не приходити в бібліотеку читати, а приходити за іншими сервісами. Тому дилеми тут немає, тут є продовження наших сервісів, наших можливостей, нашої розумної бібліотеки. Я бажаю всім успіхів на цьому шляху. З задоволенням долучуся до ініціативи Української бібліотечної асоціації на продовження дискусії, теми і можливого дослідження, друзі, адже це теж дуже, дуже важливо, ми не знаємо наш лендскейп. Дякую ще раз, доктор Колєснікова, особливо вам за організацію такого прекрасного форуму. Дякую. І всім учасникам дякую за увагу і успіхів, друзі. And I would like to say that not to notice artificial intelligence already is impossible. As for the dilemma, as you called it, reader, user, I cannot see any problem in that, any dilemma in that, because the user cannot be reader. He or she cannot just come into the library, but he or she can use our other services. And I will with pleasure join the initiative with the Ukrainian Library Association of the workshops on this topic. And I thank you very much, Ms. Tatiana, for the organizing of this conference. And dear participants, good luck to you all and success attending.